Літо – час відпусток, і, звичайно, дуже приємно провести цей час з родиною біля води. На тлі радості і веселощів від спілкування з приємною водною стихією варто не забувати, що плавання несе і певний ризик. У Мукачівському районі зовсім немає водойм, які були безпечними для купання. Не так багато їх і в цілому Закарпатті. Що стосується про те, як підбирати місця для купання, де варто купатися чи де не варто купатися, можу сказати вам за Мукачівський район, на території якого відсутні природні водойми, на яких дозволено купання. Якщо ми хочемо, скажімо так, дозволити купання в таких місцях, це ряд, цілий ряд певних має бути рішень. Тобто це має бути повністю, заключається договір з аварійно-рятувальним загоном, який проводить, повністю досліджує дно водойми. Це має бути заключено договір, наняті рятувальники на водойму, має бути якась матеріально-технічна база, так само це рятувальні жилети, рятувальні круги, ті ж рятувальні пости. Але не дивлячись на це, що місць для купання немає, люди піддаються спокусі освіжитися, і подекуди це закінчується фатально. Можна сказати, що заборонено купання у нас на відкритих водоймах, але все ж таки приходить такий літній спекотній період, і людям нема куди діватися, відповідно, і незважаючи на заборони, вони все рівно йдуть до водойм. Перше ж, яке правило, це варто обирати те місце, яке ти вже знаєш, не варто купатися там, де ти вперше, не варто йти одному купатися, потрібно, само собою, вміти плавати. Також рятувальники наголошують на необхідності дотримання правил. Ні в якому разі не заходьте у воду в нетверезому стані. Будьте максимально обережні з надувними матрацами або іншими сумнівними плавальними засобами. Особливу увагу потрібно приділяти відпочинку з дітьми. Дитина завжди має бути в полі вашого зору. Не залишайте її без нагляду ні на мить. Не варто купатися дуже довго. Спеціалісти рекомендують купатися 20-30 хвилин у воді, потім робити перерву і до 15-20 хвилин, і потім знову продовжати. Ось такими періодами своє купання проводити. Залишати дитину без нагляду – це, ну, це вже неправильно. Неважливо, чи вона має круг, чи якесь знаряддя для плавання. Діти мають бути під наглядом. Це навіть, ну, не обговорюється, я би так сказав. В Україні протягом червня на воді загинули понад 120 осіб, з них близько 30 – це діти. На жаль, статистика свідчить про те, що громадяни, нехтуючи правилами безпеки, ставлять під загрозу не лише своє життя, а й життя своїх дітей. Адже дорослі, в першу чергу, відповідальні за те, аби малеча була поінформована та навчена правилам безпеки, зокрема, біля води.